Щонайменше троє людей загинуло, ще 17 поранені внаслідок нападу Талібану на американське консульство у місті Герат, що на північному заході Афганістану. За інформацією Держдепартаменту США, близько 6 годин ранку за місцевим часом до воріт консульства під'їхала вантажівка, з якої вискочили люди і відкрили вогонь по охоронцях дипмісії. Невдовзі вантажівка вибухнула, пошкодивши ворота консульства. За даними командувача афганської армії, у провінції Герат частина нападників потрапила на територію комплексу. Держдепартамент США повідомив, що всі загиблі внаслідок нападу – афганці. Один з них працював у консульстві перекладачем. Напад у Гератті стався через день після річниці терактів 11 вересня. Саме у зв'язку з ними Сполучені Штати у 2001 році розпочали в Афганістані війну з талібами.